Литвинок знает, что это круто. Буктюб знает, я взломались. Сегодня у меня такая чудовая книга, которая называется «Рик Улиси». Ось автор. Видавництво «Старий Лев». Я дуже дякую за те, що «Старий Лев» є таку змогу українцям, дітям, які біженці, взяти його книгу в певних крамницях ось багатьох країн Європи. Ось, це тут які мешканці у лісі. Ось, наприклад, вужу дали таку назву. Ось вуж. У нас є. Бо у нього є такі полоски за вухами. Ось. Дуже багато різноманітних тварин і бджоли. Янот полоскун. Ось. Знаєте ще, якщо дати єноту сладку вату, він її підмить, і так можна затроїти єнота. Бо ти йому даси сладку вату, він її буде мить, а вона розтвориться. Ось. Наприклад, клопи москалики. Ми чулись в дитинстві, ось, в садку, називали їх солдатиками. Рись, не перепутати з рисом. Ось це така, це такий кіт, ну, видки котика. Ось. І кожен місяць тут покажеться. Січень. Далі лютень. Далі березень. Далі квітень. Далі травень. Червень. Липень. Серпень. Жовтень, листопад та грудень. Ось така дуже цікава книжечка. Тут мало тексту, але дуже цікаво роздивлятися картинки. Ось. Цим маленьким діткам ви можете, та мама, папа, або такі, як я, або мій брат, може прочитати маленьким дітям текст, який спочатку, а вони потім будуть розглядати картинки. Ось, усім цю книгу рекомендую. Читайте любякими мовами: українською, китайською, англійською, американською і різноманітними мовами. І читайте та тільки не російською, бо російська мова – це не мова. Ось, всім рекомендую, всім па-па-па-па!